спідниця велика складається з кришки, в яку вбудована система контролю конденсату, а також основи. Основу можна використовувати з двох боків, а також можна використовувати як тацію. Завдяки системі контролю конденсату ви можете зберігати різні види сирів тривалий термін, а також ковбасні, м'ясні вироби і масло. Сирницю можна мити в посудомийній машині, але треба мити тільки верхню лотку. На кришку не треба нічого ставити. Для тих, хто використовує сирницю вперше, нагадую, що ні в коєму разі не можна пошкодити плівку, тобто не знімайте її, не протикайте. Сирниця дозволить вам зберігати продукти значно довше.